на 777. Пригоди всім. Друзі, повертаємося до ефіру 24-го каналу. Продовжуємо говорити про найважливіші, найактуальніші події сьогоднішнього ранку, 27 березня в Україні. В студії працює Андрій Дрозда. Ну і оглянемо зараз оперативну інформацію, яка з'явилася уже зранку. Цього ранку ми починали наш ефір із повідомлення про те, що немає нібито атак шахедами і ракетами по Україні цієї ночі, і дещо поспішили. Згодом уже з'явилася інформація з Харківщини. Харківщину і далі росіяни кошмарять як дронами камікадзе, так і іншими засобами ураження. Б'ють із реактивних установок, урагани і гради застосовували цієї ночі. Ну і знову ж таки авіаудари зафіксовані на Харківщині у кількох населених пунктах. Як повідомляє місцева влада, Харківська ОВА, зокрема, пише про це, що за минулу добу 15 населених пунктів Харківщини опинилися під ударом ворога, були пошкоджені будинки, і четверо мешканців місцевих зазнали поранень. Це якраз Олег Синігубов написав вже сьогодні вранці за підсумками цієї неспокійної ночі у на Харківській області. Адже артилерійських і мінометних ударів зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Серед них прифронтова Синьківка, яка є фактично полем бою, Котлярівка та інші села біля лінії фронту. Там, зрозуміло, йдуть бої, тому і прилітає з мінометів, з артилерії і так далі. Ну, але є населені пункти, які далі розташовані від фронту. Зокрема, Олександрівку Богодухівського району із градів росіяни обстріляли, і там поранено місцеву мешканку внаслідок цього обстрілу. 9 будинків пошкоджено. Знову ж таки, Куп'янськ з ураганів обстріляли. Це більш далекобійна система реактивного залпового вогню. Не було пошкоджено теж будинки місцевих мешканців, і травми отримав 55-річний місцевий мешканець. Ну і також росіяни вдарили ракетою Х-35У по самому Харкову напередодні. Це, очевидно, ще вчора впродовж дня відбулося. Ця інформація теж потрапила якраз у звіт місцевої ОВА. Загалом, як повідомляють наші повітряні сили, росіяни і шахеди запускали по Україні цієї ночі, і вдалося збити 10 із 13 шахедів нашим військовим, нашим захисникам неба. Знову ж таки, якраз в бік Харківщини так само ці дрони летіли, і їх запускають росіяни з Курської області. Як відомо, Харківська, Сумська, Київська області – це ті три регіони, де збивали на ворожі шахеди цієї ночі. З півдня шахедів не було зафіксовано, як правило, в великій кількості росіяни запускають шахеди з анексованого Криму, Мисчауда або з Краснодарського краю. Цієї ночі ніби не фіксували таких подій, але з Курської області по півночі країни було завдано шахедного удару, і 10 з 13 дронів камікадзе вдалося знищити нашим військовим. Отже, крім того, маємо таку ситуацію, таку інформацію, яка стосується фронту. Місія ООН, яка фіксує якраз порушення правил ведення війни, воєнні злочини, за цю зиму зафіксувала страту окупантами російськими 32 українських військовополонених. Страшна інформація, насправді, але за кілька останніх місяців ми бачили і відео у різноманітних там телеграм-каналах, наші військові пабліки поширювали оці приклади порушення ворогом правил ведення війни і вчинення воєнних злочинів. Ми знаємо про випадки розстрілів наших військових, військовополонених на різних напрямках. Це і Донеччина була, і Запорізька область. Тут не будемо усі випадки перераховувати. Але от сумарно, як порахували в ООН, у 38-му звіті ООН щодо ситуації з правами людини в Україні, звідси за період від 1 грудня 2023 року по 29 лютого 2024 року, тобто ну, буквально вже за останній час навіть є дані, на початок цього року от порахували в організації якраз випадки таких воєнних злочинів, як розстріл, страта окупантами якраз військовополонених. І от є зафіксовано, підтверджено 32 таких випадки. Це значно більше, підкреслюють ООН, ніж за будь-який інший із попередніх періодів. Тобто ми можемо сказати, що або фото- і відеофіксації таких випадків стало більше, скажімо так, або ж росіяни ще змінили свою поведінку
скажімо так, у більш жорстокому напрямку на фронті, і в період загострення боїв там в районі Авдіївки, на інших напрямках поводили себе окупанти надзвичайно, скажімо так, по-варварськи і без жодного, скажімо так, прояву гуманізму і дотримання будь-яких правил ведення війни, які загально прийняті у всьому нормальному цивілізованому світі. Також експерти, які готували цей звіт, провели інтерв'ю із 60 українськими військовими, які нещодавно звільнені були з полону, встановили, що до них застосовували тортури, а то і навіть були випадки сексуального насильства. Ну, зрештою, про це і Василь Малюк говорив в нещодавньому своєму інтерв'ю, що, зокрема, Владлен Татарський був ліквідований, скажімо так, зокрема, із тієї причини російський злочинець, пам'ятаємо, пропагандист Владлен Татарський, який статуетку отримав з вибухівкою, і його вдалося ліквідувати в Санкт-Петербурзі, то Василь Малюк коментував цю історію із такого ракурсу, що Татарський, зокрема, відповідав за проведення ось таких тортур, знущань над українськими військовими, і, зокрема, і це стало причиною ліквідації цього російського покидька. Ну і, власне, такий звіт, зрештою, страшні дані він міститься, зрозуміло, але маємо доводити до світу дані і такої міжнародної організації, як Організація Об'єднаних Націй, до неї в нас є багато, скажімо так, претензій і причин, але, очевидно, не до цієї місії, яка фіксує воєнні злочини. Тут усе доволі таки, скажімо так, детально було зафіксовано, і важливо, аби це залишилося, скажімо так, як матеріали справи вже судових кримінальних справ, за якими судитимуть російських воєнних злочинців. Ну, тим часом інші злочинці, представники якраз ІДІЛ, такої терористичної організації, як ми знаємо, розстріляли у Підмосков'ї велику кількість відвідувачів концерту місцевої музичної групи. Ну, вже відомо понад 130 загиблих, і кількість ця постійно коливається, зростає, оскільки є люди в важкому стані у лікарнях, продовжують, власне, вони перебувати на межі життя і смерті. Ну, і зрозуміло, що вже на себе взяли відповідальність за цей злочин якраз представники так званої от ісламської держави Іраку і Леванту, хоча Путін далі продовжує шукати якісь ефемерні вигадані зв'язки от з цього теракту із Україною, так, і наполягає на цьому, і, відповідно, ФСБ теж в ключі путінському коментує цю всю історію. Отже, тим часом західні медіа пишуть про те, що Путін дещо забув, що ісламська держава вважає Росію частиною Заходу і розглядає Росію ворожою абсолютно територією, утворенням, де, яку потрібно знищити, яку потрібно максимально дестабілізувати. Ну і знаємо, що ІДІЛ і її послідовники цієї організації подають от усі свої дії, включно з терактами, як боротьбу за права, скажімо так, мусульман проти невірних, проти утисків з боку невірних. І в цьому випадку от саме так і коментували відділ те, що відбулося у Крокус-Сіті, так, на цьому концерті у Підмосков'ї. Отже, поза тим, що Путін наполягає постійно, що він воює з Заходом, що протиставляє він Росію Заходу у різноманітних проявах, там у ІДІЛ ситуацію бачить інакше, і Росію фактично до Заходу приєднують. Ми бачимо, що зараз у багатьох європейських країнах оголосили підвищений рівень небезпеки в зв'язку з можливими терактами. Проте, як може ситуація розвиватися далі? Чому, зокрема, представники ІДІЛ вважають Росію частиною Західного ареалу, західного світу, і чи є загрози для України у цьому контексті, будемо спілкуватися в нашому ефірі із Мухаммадом Фараджалахом, головним редактором порталу «Україна по-арабськи». Пане Мухаммаде, вітаю вас, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, хотів би вас запитати вашу думку про те, от чому, власне кажучи, цей напад, цей теракт відбувся саме на російській території, біля російської столиці, і чи мають рацію, скажімо так, експерти і журналісти медіа Bloomberg, інформаційної цієї агенції, коли пишуть, що ісламська держава вважає Росію частиною західного світу? Ви знаєте, до ІГІЛа будемо ще довго ізучати, але ІГІЛ основні сили були розрушені, коли були розрушені їхні основні захват території, яка була в Іраку і в Сирії. Але, тим не менше, це організація в
после ее основного поражения она размножалась, она разошлась по разным, и до нее входят, конечно, люди, которые не секрет, это люди, которые их объединяет ненависть к любому слову Запада или, как называемые, инаковерсии или типа неверные. Это мы говорим про христиан, про иудеев любого, любое государство. Это Россия, это Запад, неважно. Но здесь, мне кажется, важно другое. За этим, да, дам тебе ответственность, ИГИЛ Хорасан, который очень давно ликвидирован, их главарь. А почему Россия этот сценарий не устраивает? С моей точки зрения, потому что все понятно. Потому что сам ФСБ стоит за этими основными или способствовал игиловцами завершать этот теракт. И сценарий, путинский сценарий, был полностью построен так, что в этом обвинить Украину. После 2 лет российское вторжение против Украины остается огромное количество государств в мире, мы говорим про глобальный юг, которые никак не перешли на сторону России, и они держат нейтралитет и иногда Украину помогают. Для Путина, поскольку уже приходит война, усталости, надо что-то делать того, чтобы эти страны перетянуть на свою сторону. Или повесить на Украину новые ярлычки в кавычках «так терроризм». Мы же помним, первая легенда Путина вторжение в Украине, он как это пытался обосновать? Он же не говорил, я вторгаюсь в Украине, потому что Украина уходит от орбиты влияния Кремля. Он это подал, как будто что типа есть нацисты, типа хунта, бандеровцы, и таким образом пытался продать этот миф дорого, что фашизм возвращается, он в Киеве. Но эта легенда уже себя исчерпала. Присутствие масса журналистов, международные СМИ увидели, что в Украине нету никакой нацизм, нету фашизма. Наоборот, Украина — это государство, которое есть демократические ценности, и Путин тогда решил играть в новую игру после того, как он провел свой референдум под названием «Выборы». И этот теракт под тем же стилем, который ФСБ провели и в Беслане, и в Москве, это для оправдания новых террор против других народов. И тут же другие спецслужбы, пока мы не можем говорить это конкретно кто, но другие спецслужбы, которые прекрасно наблюдали за происходящими в Москве, о том, что этот сценарий полностью, естественно, Путин будет обвинять Украину, чтобы приписать терроризм и к Украине, и к РДК, который на сторону Украины, и тут же ИГИЛ раз полностью основание поломал планы Путина. И Путин сейчас в истерике. Путин в растерянности. Как же так? Он же полностью пытался в этом обвинить Украину, чтобы доказать, что он борется против типа терроризм, чтобы обвинить возможные новые вторжения либо со стороны Сумской области, либо со стороны Харьковской. Мы же помним, типа он говорил, что этих террористов для них готовили якобы окно в границе, типа российское и украинское. Интересно, если окно в российской и украинской границе, а кто с российской стороны это окно готовил? Понятно, что этот сценарий был написан очень плохо, но появление ИГИЛа, сторона, которая не только себя ответственность берет, но и опубликовала видео, это был огромный удар Путина. И вот почему он до этой минуты отрекается, типа это не ИГИЛ, типа это украинцы, потому что сценарий уже сломан. Сценарій дійсно Путіна поламаний, дуже багато там нестиковок, але він продовжує вперто наполягати на своїй версії. Бачимо, що ФСБшники, там Бортніков, директор ФСБ, так само пробує згадувати Україну в контексті ймовірних зв'язків із ІДІЛ і організаторами, виконавцями цього теракту. Ми ж чуємо так само про підвищений рівень загрози, терористичної загрози, так, у багатьох європейських країнах. Це і Німеччина, і Італія, і Франція, і багато інших. Заявили, що вони очікують можливого повторення терактів і в Росії, і не тільки. Як вважаєте, така ймовірність залишається високою? І якщо так, то чи знову ж таки сконцентруються представники цієї ісламської держави і діл саме на Росії, чи можуть бути і інші території зачеплені? Якщо ФСБ не поможе ІГІЛу завершити терори на території Євросоюзу, то цих терорів не буде.
важный момент. Почему сейчас именно Путин пытается эту игру играть? Но вчера официальный Ир-Рияд, это государство мусульманского мира, косвенно, не напрямую, тоже приняли версию ИГИЛа и версию Запада. И таким образом, пошучено понятно. Вчера Ир-Рияд на официальном заявлении МИДа заявили, что они тоже принимают во внимание повышение уровня терроризма, и они ссылались, распространяли все документы на территории королевства, что это ИГИЛ. То есть Ир-Рияд таким образом, не напрямую, сообщая всему миру, что он принимает версию ИГИЛа, не версию, и типа это украинцы. Первое. Второе. С первых дней российского вторжения в Украине мы говорим про 2014 год, когда весь мир увидел аннексию Крыма. Это был первый террор, скажем так, в новое столетие по отношению к территориальной цели других держав. Он же пытался повесить ярлычок терроризм на украинских мусульман. И помним, он поднял легенду, что многие из крымских татар типа входят в Хизбут-Тахрир, поехали в Сирию за войну и так далее. Он пытался. Почему? Потому что Путину гораздо удобнее лоббировать на свои стороны стран Запада или публика Запада или стран глобального юга, если он подаст себе как борец с терроризмом. Но тогда это не получилось. Тогда Украина доказала, что украинские мусульмане, это европейские мусульмане, никак не причастны. То есть это пытался сломать и сценарий, и не получилось. Сейчас, естественно, заявление Макрона, заявление штата повторно, когда ему повторяют, что это может быть еще раз повтор, они таким образом сообщают российским властям, что Запад, что мы знаем, что готовится, мы знаем, что это может быть. Это пошла новая игра между спецслужбами. И в этой игре Россия оказалась проигрышной. Россия, которая хотела подать себе как сверхдержавой, тут же ее разыграли на самом деле. Она помогала этим игиловцам. Я не имею в виду, а помогала, что напрямую офицеры ФСБ переоделись. Нет. Помогала, что способствовала. Помогала, что закрыла глаза на каких-то факты. Помогала, что не стала сразу преследовать машина Рено, которая уехала километров 500 из Подмосковья в сторону украинской стороны, и никаких камер не останавливали. Помогала каким-то образом, и мы об этом будем знать еще, будет долгое расследование. Но здесь самый важный момент, что когда Запад заявляет, что да, и Париж, и Лондон, и Берлин принимают во внимание, они таким образом косвенно показывают, что нет, все, версия – это ИГИЛ. Таким образом дали понять, что Украина здесь ни в коем случае не причастны. Вот почему Запад именно заявляет. И таким образом намекают Путину, что готов Запад закрыть Путину лица, если он пойдет на уступки или деэскалацию войны в Украине, объединив типа против нового врага. Это терроризм. И тут, конечно, у Путина есть время или шанс продолжать эту версию развивать, что-то Украина типа, или менять позиции по войне и принимать предложения Запада неофициальные. Но это в ближайшее время нам покажет. Ви згадали про таку поки що непряму реакцію Ар-Рияда стосовно того, що відбулося в Росії, щоб взяли до уваги, власне кажучи, повідомлення західних країн стосовно зростання терористичної загрози і фактично погодилися з тією версією, яку на Заході поділяють, так, у Саудівській Аравії. Які загалом реакції ми в ці дні, от після п'ятниці, побачили і почули в арабських країнах стосовно подій у Москві? Як там сприймають ситуацію, як на неї реагують, ну і як самого Путіна у цьому контексті, може, образ змінюється після цих терактів? Перша реакція, ми говоримо про вечір 22 марта, до заявлення ІГІЛа. Звісно, що російській пропаганді вдалося, це правда, вдалося захватити серця умов тоді арабського світу о тому, що Росія типу жертва, і Бурдж-Халіфа повністю освітили в російський флаг,
в знак поддержки. До российского посольства приходили много положить цветы. И в арабские медиа, и мне это очень честно, мне очень не понравилось, начали называть, что резня в Крокус. Да, это резня. Но то, что было в Мариуполе гораздо больше, или 22 числа утром, когда российские террористы обстреляли Украину и пытались вывести из строя Запорожский ГЭС, не назвали это резня, это показывает, что российская пропаганда сильнее российской армии. Сначала воспринимали действительно, что Россия жертва, что терроризм все-таки существует, и они не сильно воспринимали позицию Путина, что может быть Украину. Но основные медиа, конечно, минутно-поминутно ретранслировали только российская версия. После появления игиловской версии, после того, как CNN начал публиковать новых доказов, мне кажется, слив ЦРУ, потому что ЦРУ ведет психологическую войну против России, о том, что новые кадры подтверждают, что ни в коем случае это Украина не причастная, действительно начали снова появляться сомнения и начали к этому событию относиться, о том, что этот террор, да, случилось в другой стране, но тут нельзя опять России верить. Но тут же мы должны взять во внимание, момент снова, очень сильно Украина не дорабатывает работу с арабским мусульманским миром. Потому что если бы не заявление ИГИЛа, тогда Путину было не просто, но было бы легко убедить многие круги влияния в арабском мире, что это терроризм, потому что это типа Украина. Как же тогда мы могли убедить круги влияния в Эр-Рияде, в Джидде, в Дохе, что РДК, который уже вторгается на территорию России, уже совершает военные спецоперации, как мы можем убедить, что это РДК, у них цель не граждане, не простые люди. То есть здесь по-простому ИГИЛ поломали полностью планы Путина, снова под сомнение, мнение поставили, но это тоже дало мнение о том, что, может быть, пора объединиться или пора рассмотреть вариант, что из-за российских вторжений в Украине спецслужбы перестали между собой работать, перестали обменять информацию, и терроризм этим воспользовался. Воспользовал расхождение между разными спецслужбами, и терроризм в этом увидел действительно шанс снова себя проявить. Дякую вам дуже, Махмаде, за таку детальну розповідь. Я справді маємо не втрачати свої уваги якраз і фокусу із арабського світу, і більш активно працювати на урядовому рівні, на рівні комунікації між Україною, власне, і багатьма арабськими державами, для того, аби пояснювати, що насправді тут у нас в регіоні відбувається, оскільки російська пропаганда не дрімає. Ну, але важливо, що ми от побачили, почули і правильні реакції, зокрема, із Ер-Рияда і ключових арабських країн стосовно того, що відбулося зараз біля Москви, от в контексті цього теракту. Дякую дуже. Мохамед Фараджалах з нами був на зв'язку, і говорили ми про реакцію в арабському і мусульманському світі на теракт у Підмосков'ї, на Крокус-Сіті-Холі, як там це сприймають, як там сприймають, власне, реакцію Путіна і намагання його Україну до цього всього причепити, не прив'язати. Ну, тим часом, як ми знаємо, ну, ці терористи дуже легко на своєму авто втекли із Москви і проїхали сотні кілометрів, перш ніж були затримані. Не змогли російські спецслужби, армія, Росгвардія і так далі їх зупинити. Звичайних от чотирьох таджиків-терористів так на невеличкому легковику. Ну, але зате танками можуть спокійно росіяни давити свої авто на вулицях різноманітних російських міст у зовсім звичайних побутових ситуаціях. Війна може дістати росіянина всюди, навіть у Ніжньому Тагілі. Ось вам приклад, коли один із водіїв місцевих порушив правила і там проїхав на недозволений сигнал світлофору. Тут же його на перехресті наздогнав російський танк, врізавшись в нього. Це свіжі кадри, але зрештою такої чудосії на Росії не бракує. Купа таких ситуацій комічних, насправді, які зрештою показують стан суспільства і ситуацію от на цій російській території, де панує хаос і повний бардак абсолютно. Тим часом повернемося до наших новин. У нас відбулися внутрішні кадрові перестановки на верхівці українського політикуму. Йде мова про відставку секретаря Ради безпеки і оборони, Національної ради безпеки і оборони
Олексія Данілова із посади. Президент Зеленський вчора своїм указом звільнив Олексія Данілова від виконання цих обов'язків і призначив його наступника. Це вже кадровий розвідник і очільник до минулого дня Служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко. Отже, з чим пов'язана ця заміна? Наскільки номінальна взагалі посада секретаря РНБО, чи наскільки вона важлива, скажімо так, для укріплення національної безпеки та оборони? Яке майбутнє чекає Олексія Данілова? Чи це вже політична пенсія? Чи дійсно якийсь важливий напрямок роботи, як президент анонсував, для нього підготували? Про це все будемо говорити далі в нашому ефірі з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вітаю вас, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Вже вчора відбулися ці події з кадровими перестановками. Вже маємо офіційні коментарі президента і екс-секретаря РНБО Олексія Данілова, який подякував за довіру президентові. Отже, ну так бачимо, цілком на позитивній ноті ніби розходяться, але знову ж таки витають чутки, що стане послом у Норвегії Олексій Данілов. І це дещо нагадує таке відлуння історії з Валерієм Залужним, коли з однієї посади людина йде, ніби силово посади, скажімо так, іде працювати далі на дипломатичну ниву, що називається. Отже, як сприймати ці кадрові перестановки? Наскільки це взагалі важливі зміни, скажімо так, у структурі української влади і забезпечення державної оборони і безпеки? Зміни важливі, але я не згоден з тим, що це силова посада. Що таке Рада національної безпеки та оборони? Її очолює президент. Секретар РНБО – це, скоріше, координатор, керівник апарату РНБО. Чим РНБО займається? Перша і головна функція – координація. Координація різних силових структур, а також виконавчої, законодавчої влади в питаннях національної безпеки. От координаційна функція найголовніша. Тому що є чимало питань, де треба об'єднувати роботу умовно Міноборони і СБУ, Кабінету міністрів і Верховної Ради, окремих міністерств, наприклад, з силовими структурами. І от координаційною роботою в цій сфері, там, зокрема, підготовкою окремих відповідних законодавчих актів, займається саме РНБО. Також РНБО займається, і от про це дуже мало говорять, на це менше звертають увагу, аналітичною роботою. РНБО готує пропозиції, законодавчі пропозиції для президента в сфері національної безпеки, наприклад, стратегія національної безпеки, забезпечення курсу євроатлантичної інтеграції України і так далі. От про останнє я сказав. Думаю, що зміна секретаря РНБО значною мірою пов'язана з тим, що Україна підписала зараз вже 7 угод про безпеку, співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Ще як мінімум 2 угоди готуються з США і Японією. Насправді готуються більше. США і Японія – це країни Великої Сімки, з ними ну, точно будуть підписані такі угоди. Але ще ціла низка країн теж готова підписати з нами такі угоди. І от потрібно буде організувати роботу по практичній реалізації цієї співпраці. І тут потрібен був такий керівник апарату РНБО, який би мав міжнародні зв'язки, міжнародний досвід, якого у Данілова не було, і який би зміг комплексно організувати цю роботу, зокрема аналітично, нормативно. І в цьому сенсі Олександр Литвиненко, він дуже підходив, тому що він мав досвід роботи в РНБО, він працював в РНБО і в 2005 році ще був фактично помічником і керівником департаменту, коли секретарем РНБО був Порошенко. Потім вже при президентстві Порошенка був заступником секретаря РНБО. Ну, а вже при Зеленському от він став керівником зовнішньої розвідки. Тому людина з досвідом. Я його давно знаю. Людина, ну, справжній аналітик, інтелектуал. І одночасно він має величезний досвід апаратної роботи. От поєднання цих рис, я думаю, теж дуже важливе для РНБО. І думаю, що Олександр Литвиненко буде приділяти велику увагу саме от аналітичній роботі РНБО, тому що нам треба буде визначатися,
стратегію національної безпеки в цілій низці питань. І що стосується війни проти Росії, проти російської навали, от нашої євроатлантичної інтеграції, безпекової співпраці, ну і цілій низці інших питань. Так що це, в принципі, логічна заміна, але був, на мій погляд, моя суб'єктивна думка, був ще привід для звільнення Данілова. Він не дуже коректно, ну, якщо не це ще м'яко кажу, висловився щодо китайського спецпредставника Лі Хуея, який приїжджав до Києва, який займається переговорами про завершення війни між Росією та Україною. Ну і от Данілов висловився, ну, не дуже коректно, не дуже правильно. Йдеться, так розумію, про публічне висловлювання, так і... Саме так, да. Ну, там була нецензурна фраза, невдалий жарт щодо прізвища китайського спецпредставника. Ну і в Китаї це викликало велике обурення. А для нас зараз важливо. Але ми не можемо сказати, що це Китай звільнив Данілова. Ні, безумовно, ні. Да, йдеться про інше. Розумієте, ну, щоб було зрозуміло, президент Зеленський, наш МЗС, Офіс президента, величезну роботу проводять зараз щодо організації глобального саміту миру. Зокрема, йдеться і про запрошення Китаю на цей саміт. Також йде робота щодо організації, як це було минулого року, прямого контакту між президентом Зеленським і лідером Китаю Сі Цзіньпіном. І тут, от, на цьому тлі, Данілов робить, скажімо так, дуже незграбні речі, які заважають фактично цій величезній роботі. От в чому причина. Тому тут не йдеться про те, що Китай, там, скажімо так, звільнив Данілова. Ну, Данілов зробив помилку. Ну, треба розуміти. От, до речі, саме тому у мене є певні сумніви. Можливо, і були плани. От мені здається, що дійсно планувалася заміна секретаря РНБО в рамках кадрових змін, які проводить президент ще з лютого. От військовий сектор, зараз РНБО, в Кабміні будуть перестановки і реорганізації. Тому планувалося. І, можливо, планувалося, що Данілов може поїхати послом Норвегії. Але от після цього інциденту, ну, є питання, чи буде він здатний, скажімо так, коректно проводити таку відповідальну дипломатичну роботу, тому що Норвегія – країна маленька, але країна НАТО і країна, яка ну, в порівнянні з своїм масштабом надає нам величезну допомогу і військову, і економічну. Фактично, це зараз один з наших головних партнерів, який нам дуже допомагає от протягом 2 років нинішньої великої війни з Росією. Так що якась інша робота буде, можливо, і дипломатична, але для дипломатичної роботи Олексію Мстиславовичу треба зробити правильні висновки от з того інциденту, про який я згадав. Можна, звичайно, жартувати, що в Норвегії природа красива і риболовля прекрасна, але ми ж розуміємо, що такі призначення робляться не для, скажімо так, відпочинку і політичної пенсії. В Норвегію треба їхати з чіткими цілями і завданнями. І тут загалом дійсно питання до дипломатичних здібностей, навиків от екс-секретаря РНБО, чи він там спрацюється, чи він там, скажімо, буде на своєму місці. А от якщо, в принципі, коротко підсумувати роботу Данілова на місці секретаря РНБО, він же ж більше 4 років працював на цій посаді. Чого вдалося досягти, чим запам'ятався Данілов на цій посаді, скажімо так? Чому так довго, зрештою, він влаштовував президента Зеленського і залишався на цій посаді? Ну, дивіться, він був командним гравцем. Оце дуже важливо. Зеленський цінує командних гравців. Навіть от відставка. Ну, зрозуміло, що відставка з такої високої посади, а посада секретаря РНБО за нашою політичною традицією, вона входить в п'ятірку ну, найбільш таких статусних державних посад в країні. Так що це дуже висока посада. Інша річ, ну, реальний вплив не завжди був там, у різних секретарів РНБО. У Данілова теж була схожа ситуація. Але його цінували. Те, що він пішов без скандалу, конфлікту і подякував президенту, от свідчить теж про командність його. Тому командна робота, він був, ну, скажімо так, я так розумію, прийнятним виконавцем доручень президента. Щодо його досягнень, чим він запам'ятався? Я б відзначив дві речі, тому що в роботі РНБО є багато такого, це як айсберг, що непомітно.
От координаційна робота, аналітична робота, санкційна політика, вона помітна, але от якраз про неї зараз скажу, але теж підготовча фаза, теж вона за лаштунками. Але от якраз при Данілові статус РНБО значно зріс і посилився вплив РНБО. В першу чергу це стосувалося от застосування санкцій в внутрішній політиці. Зокрема, це були санкції проти Медведчука, його закриття його телеканалів, ну і наприкінці 21-го року закриття телеканалу «Наш». З юридичної точки зору було багато критики, але от уявимо собі, якщо б, не дай Бог, 24 лютого 2022 року працювали проросійські телеканали в нашому просторі під час російського вторгнення, це був би жах. Це значно посилило б шанси Росії на перемогу. І тому от я вважаю, це, можливо, найбільше досягнення РНБО в часи Данілова. Ну і також Данілов запам'ятався антиолігархічними пропозиціями, реєстром олігархів, відповідним законопроектом. Це також посилило вплив РНБО. А в чому парадокс? Статус РНБО, його вплив значно посилились, а от особистий вплив Данілова був набагато меншим. Парадокс, ну, в силу, можливо, того, все ж таки Данілов не належав до такої вузької команди Зеленського, до тих от 5-6 осіб, про яких Зеленський згадував на своїй прес-конференції. Він був поруч важливою фігурою, але все ж таки за впливом він поступався і деяким керівникам Офісу Президента, не тільки Єрмаку, але і деяким урядовцям. Проте його цінували саме як командного гравця, але претензії були до його роботи. От я думаю, слабке його місце було. Він дуже полюбляв давати інтерв'ю і дуже полюбляв таке гостре слівце, яке не завжди було доречним і не завжди відповідало, скажімо так, інтересам державної політики. От це було його слабке місце, над чим йому ще, я думаю, варто попрацювати. Ж таки, дійсно, секретар РНБО – це більше функціонер. І от зараз вже останнє питання. Приходить Олександр Литвиненко на цю посаду, а на місце Олександра Литвиненка – Олег Іващенко, який раніше працював в ГУР Міністерства оборони. І теж якби військовий, розвідник, зрозуміло, на своєму місці. Дехто пояснює ці перестановки і так, що при цьому зростає вплив Кирила Буданова в обох відомствах. В ГУР само собою він там керує, але і в службі зовнішньої розвідки, бо це нібито людина з команди Буданова. Що можете сказати з цього приводу? Чи дійсно мимоволі таке зростання впливу Буданова відбудеться? Можливо, не виключаю. Я скажу більше. Були чутки про те, що нібито планувалося об'єднання військової розвідки і служби зовнішньої розвідки. Насправді, на мій погляд, це не зовсім коректно. Функції все ж таки розрізняються, хоча зараз багато спільного в роботі, головний об'єкт роботи – Росія, безумовно. Але все ж таки функції трошки різні. Потім, треба розуміти, кожна розвідувальна спільнота, і спецслужба кожна, СБУ, військова розвідка, служба зовнішньої розвідки – це окрема корпорація. Вони все ж таки між собою розрізняються. Так, іноді перекидають керівників, але тим не менш. Тут треба обережніше працювати. А от координація була потрібна. У нас свого часу створили комітет з розвідки, який мав координувати роботу різних спецслужб. Про нього, звісно, причин мало відомо, але я думаю, що питання координації, воно залишається актуальним. У нас були, на жаль, деякі проблемні моменти, коли стикалися конфліктні інтереси спецслужб. У нас в перші дні війни такий був інцидент, на жаль, трагічний, і були деякі інші ситуації. Тому, можливо, вирішили такий варіант знайти. Олександр Литвиненко, до речі, він з одного боку інтелектуал, з іншого боку такий гарний апаратник, але він не був професійним розвідником. Його, скажімо так, наступник, він людина, яка є кадром розвідника, наскільки я розумію. І, скоріше за все, координація роботи між військовою розвідкою ГУР МО України і Міноборони України і Служби зовнішньої розвідки, вона значно посилиться. В принципі, в цьому є потреба. Так що, скоріше за все, ставка зроблена саме на посилення взаємодії, координації цих двох розвідувальних структур.
Пане Володимире, дякую вам дуже за такий чіткий розбір ситуації, бо в всіх цих перипетіях справді непросто розібратися, а ви допомогли. Володимир Фесенко з нами був на зв'язку. Говорили ми про зміщення Олексія Данілова з посади секретаря РНБО і прихід нових людей. Ми подальшу долю так само екс уже секретаря РНБО. Наприкінці нашого ранкового ефіру ще згадаємо про бздури, які летять із уст білоруського диктатора Лукашенка. Він там цілу виставу розіграв у полях, виїхав, значить, на полігон до своїх військових і обговорив з ними на камери при журналістах ймовірний напад чи війну, скажімо так, Білорусі, Росії і Литви та Польщі. От, зокрема, от операцію в районі Сувальського коридору, який є стратегічно важливим для країн НАТО на східному фланзі, для Литви, для Польщі. Це місце, де якраз стикаються білоруський кордон з литовським, польським, ну а поруч ще Калінінградська область, звідки росіяни можуть потенційно атакувати. Тому не всі натівські генерали розуміють, що це потенційно їхня ахіллесова п'ята, що це найслабше місце, де Росія може завдати нового удару, так чи першого удару по країнах НАТО. Отже, Лукашенко відверто говорив про такий сценарій, про таку війну із Олександром Науменком, командувачем Північно-Західного оперативного командування Збройних сил Білорусі. Поцікавився, чи його генерал зможе утримати своїми військами цю територію. В разі, якщо розгорнеться військова операція, які шанси в Білорусі, значить, просунутися, утримати свої позиції, загарбати частину, не знаю, Польщі, Литви, тощо, от, умовно кажучи, про таку стратегію, про такий сценарій Лукашенко говорить відверто. І очевидно, що в Польщі ці слова білоруського диктатора почують чітко, і не тільки в Польщі, але й в Литві, яка так само, ну, постійно на голках, оскільки має такого поруч сусіда. Послухаємо, як це звучало і виглядало. Мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. А сколько у нас все время они вякают про эти Сувальский коридор, сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ? Ну вот, да, там... 42 километра. Это напрямую 42. Если по прямой, а да. Если по границе, то около 90. Практически ничего. Зря они себя так ведут. Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам. И часть Польши ты прихватываешь. Там небольшую. Северную часть, да? Северо-восточную. Спланировано, ты уверен, что это по фронту эта территория, ты ее удержишь своими войсками? Существуют документы военного планирования, все действия спланированы. Вопросы боевой готовности отрабатываются, личный состав готовится, в том числе то, что предусмотрено, поставлено вашими указаниями, сейчас уже исполняется распоряжением министра обороны в рамках подготовки укрепрайонов. Мы не просто выходим в районы проведения полевого выхода и в районы проведения учений, мы в том числе, вот как сейчас, в реальные районы, чтобы личный состав, офицеры знали, местность, знали дороги, знали где, как, что, чтобы целесообразно на местности могли принимать решения и были готовы непосредственно к реальным действиям. Ну ось так, відверто, прямо каже Лукашенко своєму генералові, що доведеться протистояти Балтійським республікам, і каже, ще частину Польщі ти там прихватуєш, так, і вони там вже міряють лінійкою, яку територію Польщі, небольшую, на півночі вони мають взяти під свій контроль. Чи це, ну, офіційний анонс нової війни від Лукашенка? Не знаю. Цікаво, зрештою, від дещо комічно виглядає з цим псом на колінах, з цим білим шпіцом, але яким би клоуном з боку Лукашенко не видавався комусь, всі ці заяви він робить цілком свідомо, або для того, аби розігнати паніку, або по вказівці своїх старших партнерів із Кремля. Просто так такі от сценки не розігруються за його участі, це зрозуміло, тобто тут розраховує на певний психологічний інформаційний ефект Лукашенко. Ну і ми знаємо, що подібні бойові дії, агресивні з боку Білорусі, Росії, натівські вже командувачі розглядають як цілком потенційний сценарій розвитку
розвитку подій. Ми знаємо і звіт Бундестагу, і уряду Німеччини, де ймовірно нову агресію Росії цілком серйозно поетапно розглядали якраз аналітики німецькі. І от, зокрема, йшлося про бойові дії у межах Сувалок, Сувалкського коридору, про які говорив і Лукашенко на цьому відео. Тож, насправді, ситуація загострюється в цьому сенсі, принаймні на рівні заяв. Ну і не дивно, що самі поляки дещо лякаються Лукашенка і Путіна і активно скуповують нерухомість, зокрема в Іспанії. От газета «Виборча» і інші польські медіа пишуть про те, що попит поляків на нерухомість в Іспанії значно зріс за цей рік, втричі фактично зріс. Розраховують переважно польські громадяни на бюджетні якісь варіанти, ціну житла в межах 150 тисяч євро. З таким бюджетом це складно, але можливо, кажуть агенти з нерухомості. Ну і кажуть, що і якщо раніше це була переважно пенсійна група, скажімо так, поляків, які могли собі дозволити життя у країнах із м'якшим кліматом, скажімо так, то тепер і молодь дуже активно шукає собі нерухомість в Іспанії, десь там подалі від Росії. Тому насправді бачимо, що ефект такий від заяв Лукашенка може бути, принаймні, ну, економічний точно. На ринку нерухомості попит, очевидно, на іспанські помешкання серед поляків ще більше зросте. Друзі, на цьому я кажу вам дякую за ранкову увагу до нашого ефіру. Я сподіваюся, що ви і надалі залишатиметеся із прямим ефіром 24-го, бо вже буквально за кілька хвилин у цій студії з'явиться мій колега Ігор Гаврищак і продовжить говорити, зокрема, і про Лукашенка з гостями нашого ефіру. Білоруська тема буде розкрита повністю в деталях, але не тільки вона, тому залишайтеся, будь ласка, з 24-м, перерва мене не помітить.